Ця ніч для України вкотре видалася неспокійною. Під ударом російських дронів та ракет опинилися Львів, Харків, Кривий Ріг та Нікополь. У напрямку Львову та області цієї ночі летіло 18 ворожих дронів. 15 з них сили повітряного командування «Захід» збили. 7 збили безпосередньо у повітряному просторі Львівської області. Зрештою, таке трапилося влучання у промислові склади міста, унаслідок чого зайнялася пожежа. На щастя, обійшлося без загиблих. Втім, з-під завалів дістали одну жінку і 26-річного хлопця, який на момент атаки перебував на складі. Його госпіталізували, він у стані середньої складності. До слова, мер Львова Андрій Садовий зауважив, склади, в які цілився ворог, звичайні, промислові, без жодного мілітарного натяку. Але росіян, схоже, це давно вже не цікавить, як і вся Женевська конвенція загалом. Це була конкретна локація, де знаходиться багато складів. Продовольчі склади, одяг, гуманітарна допомога. Оце туди вони цілились, туди вони лупили. Ну, отримують задоволення, ви знаєте, коли вбивають мирних людей, коли нищать госпіталі, школи, садочки, тепер от продуктові склади. Оце для них є, знаєте, прояв великого, напевно, героїзму. Мудаки вони. Також цієї ночі Росія здійснила ракетний обстріл Харкова. Окупанти завдали 3 удари у Холодногірському районі міста. Унаслідок обстрілу виникла пожежа нежитлової будівлі. На щастя, обійшлося без постраждалих. Судячи з відео на російських пабліках, ракети по Харкову летіли з Білгорода. Окрім того, росіяни обстріляли артилерійським вогнем 16 населених пунктів Харківської області. Ціллю росіян в Кривому Розі стали школа, дитячий садок та кілька багатоповерхівок. Унаслідок удару виникла пожежа в промисловій будівлі. На щастя, там також ніхто не постраждав. Війська РФ цієї ночі ще гатили і по Нікополю з артилерії. Там поранено 71-річного чоловіка. Він госпіталізований у стані середньої тяжкості. Крім того, пошкоджено 6 житлових будинків, господарська споруда, гараж, лінія електропередачі та газогін. Росія вкотре продемонструвала свій цинізм, не зачепивши своїм обстрілом жодного військового об'єкту, а навпаки, умисне цілившись по цивільних. Втім, ця агонія триватиме недовго, бо в Гаазі на військових злочинців вже зачекались.